2013-2014 роках на Майдані, де було велике скупчення людей, не траплялися епідемії захворювань. На цю інформацію натрапила тернополянка Людмила Рюміна, яка працює у читальному залі бібліотеки. Готуючи добірку літератури про героїв Небесної Сотні, вона виокремила книжку братів Капранових «Майдан. Таємні файли». Для самих братів Капранових дуже було незрозумілим, яка була холодна зима 2013-2014 рік. Тоді, якщо я не помиляюсь, до 20 градусів морози доходило. Але на Майдані епідемії захворювань не було. І багато людей, люди абсолютно різні. І, відповідно, це досліджується в цій книжці. Є певні розмови з компетентними спеціалістами. Людмила Рюміна ознайомила нас із виданнями, найцікавішими на її погляд. Виокремила рідкісну книжку, видану у 3D-форматі. Обов'язково є ось такі окуляри, до неї йдуть в набір. І коли ми книжку відкриваємо, то трошки таке ніби розмите зображення, але через окуляри воно приймає відповідно об'єм. Текст іде так ніби напереді від фотографії. Третя книжка – «Каміння Майдану», де опубліковані рідкісні світлини, яких не знайти в інтернеті, каже пані Людмила. Дуже цікава в тому змісті книжка, автори якої Михайло Демит і Клементія Демит. Це тато і дочка, які були на Майдані від першого до останнього дня. Тато – священник. Якраз от два покоління різні, і відповідно і книжка має та якби два рівня. Рівень один – це проповіді, це молитви, це розмови отця Михайла з майданівцями. А тут от окрема частина – це пости, які Клементія виставляла в Фейсбук і інші соцмережі, такі дуже емоційні.